В Україні роздрібний товарообіг торік скоротився майже на 9%, а продаж легкових автомобілів – на 43%. Між тим, саме активізація внутрішнього ринку свого часу допомогла Польщі подолати кризу, а сьогодні прогресувати американській економіці. Про це йшлося на засіданні Комітету ринків товарів і послуг при ТПП України. Присутні намітили конкретні шляхи підтримки галузі, а розпочати вирішили з вироблення пропозицій щодо впорядкування бізнесових взаємин з анексованим Кримом. Пытаемся использовать все площадки общественных организаций, Федерацию работодателей, Торгово-промышленную палату для того, чтобы нормализовать работу и взаимодействие, в первую очередь, для отрасли. И та проблема, которая сегодня у нас стоит с Крымом, разблокированием перевозок и поставку сырья для стекольных заводов. На зустрічі було названо і вузькі місця, які заважають розвиватися нашій роздрібній торгівлі. Це недобросовісна конкуренція, засилля контрабанди та низька якість багатьох наших товарів. Аби виправити ситуацію, українські компанії повинні активно впроваджувати стандарти ЄС. Для експортерів це уже пройдений етап, а новачків ця робота часто лякає. Тут підприємці можуть розраховувати на допомогу Комітету ринку товарів і послуг при ТПП України. Добросовісна конкуренція, європейські стандарти, скажімо, робота з Кримом на сьогодні, оці актуальні проблеми, які потребують вирішення. Дуже ціла низка проблем, скажімо, ми розглядали питання, скажімо, прекурсорів, тобто регулювання обігу прекурсорів в Україні. Це питання треба вирішувати давно вже, там дуже багато є проблем придуманих, які не є такими, в які треба втручатися державі, а це шкодить бізнесу. Сьогодні на руках в українців зберігається, за різними оцінками, кілька десятків мільярдів доларів. Активізація внутрішнього роздрібного ринку допоможе залучити їх до розвитку нашої економіки.